Житель Оріхова Павло каже, у черзі на отримання гуманітарного набору у центрі допомоги врятованим від війни зранку було 2708 людей. Люди дізналися, що саме в цей день видають допомогу жителям Пологівського району. Приїхав приблизно о 7 ранку і був 2529. На даний час переписуємо список з тих, хто залишився, щоб на слідуючий раз, коли буде видаватися гуманітарна допомога, то її хоча б отримали. Багато людей було, воду давали безкоштовно, кормили безкоштовно. Людей швидка була, тут чергувала. Це все відбувалося до 15-ї години. А потім ми все згорнулося і сказали на сьогодні. Взагалі безпреділ сьогодні тут було. І що кажуть, коли приходите? Через дві неділі. Десь минут 10, мабуть, 6-го, я вже була тут, записалася у 1183. Оце скільки людей вже раніше, чим 5 ранку, вже були тут. Їм треба було, у відділі скільки людей, треба було одразу людям сказати, що не ждіть. Буде скільки, 800 пакетів, люди відчиталися, а остальним об'яснити, що на наступний раз вони будуть ділити райони, так як було раніше по-старому. Але не тримати людей от до якого часу на такій жарі. Волонтер Центру допомоги врятованим Владислав Мороко каже, люди у черзі зранку повідомляли про обмежену кількість продуктових наборів, які є у наявності. Вчора була сумарна і для первинної, для другої, вторинної надана близько 2000 наборів за весь день. Відповідно, поява таких цифр 2700-4000 в черзі для мене є дивною, оскільки цієї кількості людей тут і не було. І тут ще у нас виникли певні питання, які я буду спілкуватися з правоохоронними органами, оскільки дійсно доволі часто люди, які навіть не є ВПО, намагаються отримати цю допомогу. І це пов'язано, на жаль, в першу чергу, з тим, що інші центри, які працювали для цього в місті Запоріжжя, тимчасово зараз не працюють. З Пологівського району за час війни виїхало до Запоріжжя близько 46,5 тисяч жителів. І це в 2-3 рази перевищує кількість вимушених переселенців з інших районів Запорізької області, розповідає Владислав Мороко. Вчора ми надали в 3 рази більше продуктових наборів, ніж ми надаємо зазвичай, але я розумію, що цього недостатньо для того, щоб допомогти всім нашим громадянам саме в Пологівському районі. Тому буде формована модель, коли Пологівський район створює власний хаб, з яким буде працювати щоденно з громадянами, які мають прописку і виїхали з цього району. В інший спосіб ми цю проблему не вирішимо. Про наступну дату видачі гуманітарної допомоги жителям Пологівського району повідомлять за наявності нових наборів, додав Владислав Мороко. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.